Мої вітання глядачам телекомпанії АТВ в ефірі програма «Об'єктив. Підсумки тижня». Сумщина ховає своїх синів. Шестеро бійців сумського артполку змогли повернутися додому лише у закритих домовинах. Ціни як на дріжджах, дорожчання хлібу передбачається не раніше, ніж за 2 тижні. СНАО відкриває кордони для сумських школярів. До того ж, безкоштовно. Село Стецьківка знову на межі громадянського вибуху, бо розривають сміттєзвалище. Відключення світла. Сумобленерго радить не панікувати, а економити. Звичайно ж, новин вартих уваги в тижневику більше, тож докладніше про них від репортерів АТВ. Сумщина хоронить своїх синів. Шестеро бійців сумського артполку змогли повернутися додому лише у закритих домовинах. Попрощатися із героями-земляками прийшло більше 1000 городян. Спільне горе. Сьогодні Сумщина прощається із 6 земляками одразу. Усі вони загинули під Старобільськом на Луганщині. Там 9-та батарея сумського артполку базувалася близько 2 місяців, аж поки ввечері 3 вересня російська система залпового вогню «Смерч» прямим попаданням не зрівняла все із землею. Військові кажуть, шансів вижити майже не було. При нальоті було пошкоджено, не пошкоджено, а було дотла розгромлено ангар з технікою, в якому ми, моя пошукова група, знайшла 6 трупів, повністю обгорівших, які я не зміг на місці ідентифікувати. І також фугасними снарядами було пошкоджено бліндажі, земляні бліндажі, це перекриття, де знаходилися, куди ховалися наші військовослужбовці від таких нальотів. З цього бліндажу ми дістали 6 наших товаришів. Серед загиблих сумчан – Віталій Бей, Володимир Переяслав, Сергій Куценко, Микола Осіпов, Ігор Завальний та наймолодший, 20-річний Руслан Андро. Веселий був. Жениться хотів, коли прийде. Загиблих героїв оплакують рідні, друзі, знайомі та сотні незнайомих людей. Завального Ігоря Юрійовича – це дуже хороша дитина. Коли він ходив у школу – це дуже хороша дитина. Спокійний хлопчик. Мислим з одного села, з Симонівки. Він виріс на очах. Переяслава Володимир. Щирий, добрий, мужній хлопець. Доводиться, живемо на одній вулиці, сусід. Це діти. Мені дуже, ну, не стільки жаль, ну, не знаю, больно, дуже больно. Співчуваю родині, родинам. Бажаю мужності сумським воїнам. Невтішні у своєму горі батьки та вдови. Сльози проливають на закриті труни, бо навіть розпізнати хлопців було складно. Тяжкий день, бачите, площа практично забита людьми, люди розуміють. Це горе, хочуть зробити підтримку рідним, ну, для рідних підтримка – це одне час. Сьогодні вони забути нічого не можуть, їм тяжко, як нікому. І саме головне, щоб сьогодні їх просто потім не позабувала влада. Принаймні сьогодні мер і губернатор висловлюють скорботу і підтримку. Тут же на театральній площі відбувається громадянська панахида на чолі з архієпископом Сумським і Охтирським Євлогієм. Я приношу искренні і сердечні соболезнования родним і близьким, друзям, сослуживцям наших рідних воїнів. Господь да подаст їм Царство Небесне, а вам, дорогі мої, среди этой скорби, которая постигла вас и нас, свою благодатную милость и свое утешение.
Аби попрощатися, до труни героїв вишикувалася черга із кількох сотень людей. Остання путь бійців вимощена квітами, оплесками та слізьми. Траурна хода пройшла вулицею Петропавлівською до алеї почесних громадян, де й поховали загиблих захисників. Герої не вмирають! Герої не вмирають! Герої не вмирають! Наталка Лисенко, Сергій Метенко, Руслан Павлов, АТВ. Вже наступного дня суми попрощалися ще з одним героєм-земляком. 25-річний Олександр Самосадов загинув за незалежність України у Старобешовському районі Донецької області. Олександр Самосадов мав проблеми зі здоров'ям, і тому його не брали в армію. Зрештою, хлопець записався добровольцем до 39-го батальйону територіальної оборони «Дніпро-2». Брав участь у сміливих розвідувальних операціях. Потім, коли автоматів виявилося замало для боротьби з російськими танками, вивчився на артилериста. От скільки разів в атаку ходили, він місяця всіми ходив. Вони вже практично брали цю висоту, але їм поступав з вищестоящих приказ відступати. Не знаю, хто этим там заведовал. Это когда последний раз уже они вернулись на свой оборонительный рубеж, их там потом вот это танки уже пошли, начали танками обрабатывать их. Ну и вот это они пошли на выход оттуда прорываться, потому что их начали окружать танками. Ну, похоже, что снайпер снял. У 25-річного рядового залишилася маленька донечка. Сьогодні її татові вдячні сумчани несуть червоні троянди та жовто-блакитні айстри. Востаннє. Є такі хлопці, які не чекають мобілізації, які не чекають наказів, які розуміють свій обов'язок. Вони йдуть перші. Це добровольці. Таким добровольцем був Сашко. Він завжди йшов перший боронити рідну землю. На жаль, ми не знаємо, скільки це ще буде тривати. Може, тільки Бог знає, скільки ще потрібно крові тому іроду з Кремля, для того, аби він захлинувся, для того, аби перестав поневолювати нашу з вами державу. Володимир Сайко з червня місяця пліч-опліч був поряд з Олександром. Говорить, рука тягнеться подзвонити товаришу. За весь час на фронті Олександр Самосадов жодного разу не був у відпустці і не хотів цього, бо прагнув якнайшвидше розбити ворога. Ще за життя його представили до нагороди, яку він так і не встиг отримати. Спочатку в моєму відділенні було, а потім в артилеристам. Не повірите, з 5 попаданий діло 5. Он не хотел уезжать оттуда, потому что, говорит, если я уеду, кто ж будет этих подбивать? Там, танки и все на свете. Там. Мне посчастливилось быть с ним знакомым. Это патриот с большой буквы. Я без уменьшения говорю, что это герой, настоящий герой. Он был первым скрізь. Він чергував кулеметом містечко. Він був першим на блокпостах, які стояли біля Сум. Він був першим родиною, які розвозив гуманітарну допомогу. Скрізь Гончарівськ, зону АТО. Це людина, яка була перша у всьому. Олександр Самосадов приїхав до нашого міста з Криму, але для тих, хто його знав, він залишився справжнім сумчанином. Спочатку активістом Майдану, а потім хоробрим вояком, що віддав життя за кожного з нас. Стрельцова, Анастасія Клименко, Володимир Спасьонов, АТВ. Серед горя – добра новина. Близько 70 бійців Сумського прикордонного загону повернулися із зони АТО. Рідне місто над Пслом зустрічало їх як героїв. Наче кадри воєнної хроніки. Жінки, діти, звичайні городяни з тривогою та радістю в очах виглядають бійців, що повертаються з фронту. Майже через 70 років історія повторюється. Нарешті автобуси з військовими заїжджають на площу Незалежності. Усі, наче по команді, поспішають на зустріч воякам. Герої! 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 Абсолютно незнайомі люди вітають прикордонників, обіймають захисників, дарують квіти.
Дуже важливо про те, що ми не забуваємо армію, ми не забуваємо прикордонників, не забуваємо захисників вітчизни. Я впевнений в цьому, ми разом переможемо. Слава Україні! Військова агресія Росії об'єднала українське суспільство потужніше за будь-які політичні ідеї. З фронту повернулося близько 70 вояків. На жаль, є поранені, але усі живі і щасливі. Ви виконали найголовніший наказ громади міста Суми і ваших рідних, що ви повернулися додому з честю, з гідністю. В очах у них іще війна, тому на всі питання журналістів відповідають майже одне. Все нормально, ребят. Все буде хорошо і все буде отлично. Командування також не балакуче. Про події на сході говорить мало. Секретна інформація. І несення служби на блокпостах, і протидія диверсійно-розвідувальним групам. Ну і повсякденна діяльність в плані охорони державного кордону в посиленому варіанті режиму. Всі живі повернулися. По здоров'ю це вже. І контужені є внаслідок мінометно-артилерійських обстрілів, і бойові зіткнення, стрілецька зброя. Тим, хто відзначився, керівники міста та області вручають грамоти і подяки. 26 вересня на сесії облради обіцяють розглянути питання про виділення коштів на лікування та реабілітацію поранених. Ігор Стрільцов, Володимир Спасьонов, АТВ. Мир, стабільність та відродження. Аби віднайти шлях до таких необхідних Україні речей, за одним столом зібралися політики, громадські діячі та підприємці. Яким вони бачать сьогодення та майбутнє України – далі в сюжеті. Кому потрібна ця війна і як її зупинити? Сьогодні зустрілися ті, хто єдині в думці. Хтось навмисно розхитує конфлікт в Україні. Ось тільки плата за це надто дорога – людське життя. Там загинули, я вам скажу, не корупціонери. Там загинули не депутати, там загинули не представники влади, там загинули прості люди, патріоти, до яких нам всім дуже і дуже далеко. Разом із молодими хлопцями Україна ховає свою економіку. Збитки на сході країни сягають мільярдів. Для того, щоб відновити навіть те, що нам показують, це потрібні не тільки деньги, но еще и время. Невозможно восстановить разрушенные города за очень короткий срок. В любом случае, мы понимаем, война рано или поздно закончится. Надеюсь, наша власть договорится о ее скорейшем прекращении. И за этим последуют мирные будни. Як того досягти, знають у партії розвитку України, пропонують три кроки на шляху до миру. Потрібно згуртуватися нам на трьох позиціях. Це зупинення кровопролиття в нашій державі, це відновлення економіки України і, скажімо так, недопущення зубожіння жителів нашої України. Задля цього, з свого боку, ми готові створити певні коаліції. Учасники круглого столу переконані, на шляху до миру Україні потрібна єдність та консолідація небайдужих політичних сил. Сусіди спокусилися на нашу територію. Цей факт виявився дуже об'єднуючим для населення України. Народ згуртувався заради відстоювання своєї незалежності, заради захисту території. І це показали останні президентські вибори. Останньою можливістю зберегти єдину Україну можуть стати вибори, але лише за умови представництва всіх областей у парламенті. Наталка Лисенко, Сергій Митенко, АТВ. Корупція – внутрішній ворог України, переконаний народний депутат від Сумщини Олег Медуниця. Він розповів про те, яких успіхів вдалося досягти Верховній Раді 7-го скликання у справі подолання злочинних схем попередньої влади, а також поділився планами на майбутнє. Подолати корупцію неможливо, переконаний Олег Медуниця, але наголошує, максимально обмежити її необхідно. За його словами, це розуміють і у Верховній Раді. Депутати з різних фракцій утворили міжфракційну групу «Платформа реформ» і за участі громадських активістів намагаються знищити існуючі корупційні схеми.
Ця робота вже дає результат. Як приклад, закон про відкритість публічних коштів вже знаходиться на фінальній стадії прийняття. Цей закон нам вдалося прийняти в першому читанні. Вже вийшов термін, коли можна туди зробити поправки. І я думаю, що ми найближчим часом, чи ця Верховна Рада, чи наступна, цей закон прийме. Про що йдеться в цьому законі? Коротко. Всі публічні кошти, це всі бюджетні кошти, державні кошти, кошти державних підприємств і кошти комунальних підприємств. Все в інтернет. Угоди, ціни на товари, все має бути надруковано, до всього має бути доступ громадян. Ще один надважливий закон про державні закупівлі. За словами нардепа, він знову набув вигляду, який мав до президентства Януковича. Олег Медуниця переконує, громадський контроль позитивним чином впливає і на уряд. Мені здається, уряд вже дещо зробив. Ви знаєте, що там зруйновані були схеми в Нафтогазі, зруйновані схеми в оцінці. Є питання по земельному блоку. Ви знаєте, що уряд відсторонив керівника Держземагентства від виконання обов'язків. Не знаю, чи ідеальний цей уряд, але точно можна сказати, що цей уряд не сів на схему Януковича і не сидить на них, використовує так, як це було раніше. Олег Медуниця зізнається, багато чого зробити ще не вдалося. Наприклад, відкрити публічні реєстри з нерухомості, а також опублікувати власників ЗМІ. Втім, наголошує, нова Верховна Рада це обов'язково зробить. У нас в планах руйнація тих схем, які були в державному секторі економіки. Тобто ми хочемо зробити прозорим Енергоатом, Укрспирт, оці всі державні сільхозінспекції, яких купа просто там вагони тілешки. У нас є комітет по регуляторній політиці, який збирається повідміняти там кучу дозволів. Вже кучу повідміняв і кучу ще буде відміняти. Тобто це наш план, от з цим планом я піду на наступні вибори. Планує Олег Медуниця викривати корупційні схеми і на Сумщині. На його думку, особливої уваги потребує ситуація на Сумихімпромі. Нардеп зазначає, підприємство треба реприватизувати і виключно на відкритому та чесному конкурсі. Дмитро Сімоненко, Сергій Митенко, АТВ. У Сумах відкрили перший виробничий цех з виготовлення пакувальних засобів для дитячого харчування. Підприємство «Гуала Пак Україна» – спільне україно-італійське. Продукцію постачатимуть України колишнього СНД. Нині над виготовленням пакувальних засобів для дитячого харчування працюють 50 сумчан. В перспективі робочих місць буде в 10-ро більше. Голова товариства Володимир Заєць впевнений, у Сумах буде ще один завод. Зранку біля підприємства «Технологія» по вулиці Курській помітно людніше. Україно-італійська колористика і чимало різномовних гостей. 7 місяців зріло нове виробництво і нарешті момент істини. Вгору зіймаються прапори двох країн – України і Італії. Голова товариства «Гуала Пак Україна» Володимир Заєць одразу підкреслює – важливо, цех відкривається в особливий час для України. І дякує партнерам. І іменно зараз, в це время, хочеться жити обичною життю. Ходить на работу, заниматься любимым делом, создавать новое производство и просто с надеждой и оптимизмом смотреть в будущее. Спасибо тебе, Микеле, за смелое решение принять нас в семью Гуала. Урочистий момент. Почесні гості перерізають брендову стрічку і офіційно оголошують про народження нового виробництва. Сучасне технологічне обладнання, європейські стандарти якості, пакувальні засоби для дитячого харчування будуть роз'їжджатися по багатьох країнах СНД. Ми робимо порядка 4 мільйонів пакетів в місяць зараз і збільшуємо до 6. Вот это как бы наша цель. Надзвичайний повноважний посол Італії в Україні Фабріціо Романо впевнений, українці та італійці обов'язково мають співпрацювати, щоб досягати мети разом. Хоча нині всім непросто. Это, конечно, отличный пример сотрудничества, это отличный пример инвестиций, зарубежные инвестиции, но есть другие. И я уверен, что будут, потому что есть все условия, ну, в перспективе, есть все условия, чтобы Италия и Украина работали больше и больше вместе. Для нас это очень интересная страна, для наших предпринимателей.
свою чергу, генеральний директор Гуала Пак Груп Мікелі Гуала говорить про віру в успіх. Принаймні, в сумських партнерах жодного сумніву. Господин Заяц, також є основною причиною, чому я тут. We believe in the capability of the people here to develop the project. Ми уверены в можливості тих людей, які працюють тут в розвитті даного проекту. Gives us the confidence that the next steps are going to be as well executed. І це також дає нам впевненість, що наступні всі шаги, які ми запланували, також будуть внедрені і знайдуть свою реалізацію. Нині в новому виробничому цеху працюють 50 сумчан. На перспективу їх буде в рази більше. Досвід в тому вже чималий. Ми в Сумах вже построїли два заводи. Я уверен, ми построїмо третій завод. Я просто в цьому уверен сьогодні. Тому ця мечта стане реальністю. Ми тільки вітаємо відкриття цього цеху і бажаємо, щоб і загрузка була на 100%, і була побудована фабрика, тому що якщо, наприклад, сьогодні працевлаштовано 50 робочих місць, то якщо буде побудована фабрика, зі слів шановного Володимира Володимировича, це буде 500 робочих місць. Звичайно, що влада може це тільки вітати. Обласна влада обіцяє всіляку підтримку і сприяння. Керівництво Гуала Пак Україна каже, за нові виробничі потужності можна буде говорити вже в наступному році. Леся Мусяченко, Сергій Метенко, АТВ. Проблема п'ятирічної давнини для жителів Верхнього Піщаного незабаром буде вирішена. З міського бюджету виділені 600 тисяч гривень і вже розпочаті роботи з буріння свердловини. За два місяці, запевняє міська влада, люди забудуть, як це – по дві доби чекати на воду. Майже 1500 населення Верхнього Піщаного, що є територією обласного центру, через недостатню потужність старої водонапірної вежі декілька років потерпали від нестачі води. Тому на початок робіт з буріння нової артезіанської свердловини місцеві прийшли з надією. Наверное, важніше, ніж газ. Без води ж ніяк. Два дні є вода, два дні нема. Два дні одним от хлопці переключать, два дні другим. От два дні сидіть без води. Як хорошо. Звісно, погано. От через то дівчатки ждемо. Всі ждуть, як знаєте. Кажуть, як Бога. П'ять років ждемо вже. Та більше п'яти, навіть. Проблему п'ятирічної давнини вдалося зрушити з місця. Зрештою, говорить народний депутат України Олег Медуниця, запрацювало державне казначейство і можна використати кошти громади на потреби людей. Я з міським головою неодноразово були в Києві і у голови державного казначейства. Це питання зараз розблоковано. Уряд повернув місту Суми 35 мільйонів гривень боргів, які колись вкрав у уряду Азарова Януковича. Зараз ці гроші в Сумах, вони працюють. Плюс перше в історії міста Суми отримало дотацію вирівнювання в обсязі 18 мільйонів гривень. Міська влада, в свою чергу, переорієнтувала бюджетні кошти і виділила 600 тисяч на нову свердловину. Вода – це найцінніше, без чого не може людина прожити. Ми казали, що ми це зробимо, і ми розпочали ці роботи. Винятково кошти міського бюджету, внутрікварталні дороги, автомобільні дороги, які робляться на даний момент, вони робляться за кошти міського бюджету. Також ця скважина. Роботи розпочалися минулого тижня. Зроблено підвідний водогін і розпочати буріння свердловини. На нього мають витратити не більше двох тижнів. За технічними параметрами, говорять підрядники, нова вежа має бути вдвічі потужнішою за ту, що сьогодні забезпечує водою жителів Піщаного. Глибина скважини буде 72 метри. По технічним характеристикам 10 кубів води в час. Тобто, в принципі, повинно Верхньому Піщаному цієї води, цього об'єму вистачити в повному об'ємі. За два місяці підрядники обіцяють завершити роботи. Щоправда, для того, аби далі не зіткнутися з проблемою нестачі води, у всіх 300 дворах селища мають бути встановлені лічильники. Ольга Галицька, Сергій Метенко, АТВ. Село Стецьківка знову на межі громадянського вибуху. Місяць тому селяни підняли всіх і вся, бо розривають їх сміттєзвалище. Обласна влада переконує, це рекультивація. Щоправда, роботи її не надто нагадують. Там викопують метал. Прокуратура обіцяла, на час перевірки робіт там не буде. Однак риють на сміттєзвалищі і вдень, і вночі. Масштаби нечувані. В селі вже дихати нічим від розритого гнилища. Стецьківці ж знов стукають у всі двері.
Яка нині ситуація зі сміттєзвалищем у Стецьківці, хоч не питай. Селяни не електризовані досхочу. Майже місяць минув від суспільного розголосу проблеми, а стало ще гірше. Обласна влада казала – рекультивація. Риють котловани і чим далі, тим душ. Транспорта пригнали багато, екскаватори, крази, людей багато працюють. І що ж ми там походили, походили. Вони полізли туди раді отого метала. Да хіба ж так можна? Вони ж нас усіх убивають. Так такого не можна робити. Це ж вони розвертають другу смерть. Це свалка була закрита 100 років і не можна трогати. Хату не відкриєш уже вечором, не подихаєш, вонь стоїть. Ну вонь така, ну свалочна така. Годами звозилось, годами гнило, а тепер роздовбали я. Нема порядку, не буде. Селяни радяться з депутатом Сумської обласної ради Миколою Полілоєм, що їм робити, і знову пропонують навідатися на сміттєполігон. На під'їзді рясно, люди, авто, розбито наче табір. Тхне щосили. А це так звана рекультивація сміттєполігону. Причому місяць тому, коли селяни підняли гвалт, це місто виглядало так. Втрутилися тоді депутат обласної ради, Верховної ради, на прес-конференції були міліція, прокуратура, екологія. І заступник губернатора нібито висловився однозначно. Там було, ну, скажімо, розриття цього полігону, як мешканцями села, ну, певними, не всіми ж громади, зрозуміло, так і якоюсь фірмою. По цим питанням повинна відповісти прокуратура і органи, тому що хто-то за це повинен сидіти. За те, що там зараз накоїли, хто-то повинен сидіти. В результаті, попри всі обурені заяви, картина така. Минуло три тижні. Повніший безпреділ. І ніхто нічого не може зробити. Цьому безпреділу. Скільки ви приїжджаєте, скільки приїжджали з Києва, скільки везде приїжджали, журналістів скільки було, скільки вони народу, і народ ніхто не прислушується. Повний безпреділ у нас тут. Все. Неізвісно, до кого далі обращатися. Писали президенту, писали Генеральну прокуратуру, все назад вернулося, повністю все замкнутий круг. Кому-то вигідно. Відчай і безвихідь. Люди вже не знають, що робити з цією так званою рекультивацією. Вопрос рекультивации здесь не стоит. Здесь ведется добыча и разработка надр. Вопрос, кто это делает на сегодняшний день, обратно же непонятно. По крайней мере, мы сегодня слышим от жителей, что это делает сегодня губернатор Сумской области Шульга и прокурор Сумской области Петров. Все остальные вопросы вот, никак не решаются, ни с документами. Если это рекультивация, то надо тогда спросить у прокурора. Как это называется вообще, рекультивация? И кто ее делает, эту рекультивацию? И тогда подайте, пожалуйста, гражданам, вот, на каком, так сказать, смысле ее понимать. То есть, если это добыча редкостных металлов, где учет, если это сегодня нарушение земельного законодательства, пожалуйста, дайте ему оценку. Если сегодня это нарушение экологического законодательства, дайте ему оценку. Тобто, я обращаюсь публично, чтобы эти вопросы были прекращены либо на уровне Сумской области, либо мы их будем прекращать на уровне Кабинета министра Верховной Рады. Селяни вже знову думають за радикальні дії. Леся Мусяченко, Валерій Коваленко, АТВ. Ціни як на дріжджах. Дорожчання хлібу передбачається не раніше, ніж за два тижні. Втім, директор обласного департаменту агропромислового розвитку Володимир Івченко вже звертається до виробників хлібу, аби ті мінімізували підвищення його вартості. Останнє подорожчання на хліб в регіоні було у серпні та складало плюс 2%, а це, говорять агрофахівці, доволі стабільне коливання. Підігрів ціну – стрибок курсу долару. Підвищився тариф на комунальні послуги, газ, транспортні перевезення та борошно. Сьогодні в області достатньо продовольчого зерна, але ринок змінюється і ціна ж, ви бачите, як змінилася. У грудні місяці ціна на пшеницю третього класу складала 2200-2100. Сьогодні в нас купляють уже по 2500, по 2600. Додає, на борошно, що вироблено із зерна аграрного фонду, також затверджені нові ціни. В середньому вони зросли на 18%. Пшеничне борошно вищого гатунку, ціна з ПДВ 3760,11 копійок за тонну. Борошно пшеничне першого гатунку стало на сьогодні в аграрному фонді 3519,74 гривень. Борошно другого гатунку ціна на сьогоднішній день 3090,50. Так, на 541 гривню. Так, і пшениця, і борошно житнє 2443,59 копійок.
на 164 гривні. Звісно, це не перше підняття ціни, та не останнє. Тому в департаменті сьогодні шукають шляхи мінімізації здорожчання хлібу. На тих сортах, які потребує кожен день людина, проста людина, маючи таку заробітну плату, ми б хотіли, щоб ціна була максимально зроблена з мінімальним підняттям ціни. Оце просив би це вас врахувати. Оце наша буде вимога. Коли ми будемо підписувати з вами угоду, я просив би, щоб була калькуляція, ми бачили чітко. Хай 10%, ну ми розуміємо 10. На щось буде 20, на щось 20. Але на основні хліби, щоб ми бачили, яка буде ціна. Так, з 1 вересня, згідно доручення Кабміну, борошно аграрного фонду буде реалізовуватись для випічки хлібу саме простої рецептури. Ваше бачення в цьому плані? Будемо випускати. Будемо випускати? Да, ми вже на список написали перечень рецептур на погодження. Які це будуть сорти хліба? Простий. Ржано-пшенічний, круглий. Ви це маєте відомо? Да, я маю на увазі. Круглий ржано-пшенічний буде з простої рецептури. У найкоротші терміни хлібовиробники зобов'язуються сформувати заявки щомісячної поставки борошна з аграрного фонду. До того, протягом 2 тижнів ціну на хліб не мінятимуть. Ніна Паустовська, Руслан Павлов, АТВ. Коли і як часто будуть відключати світло? Ці питання турбують сумчан все частіше. У Сумиобленерго говорять, панікувати не варто. Якщо з'явиться відповідне розпорядження про запровадження графіків, про нього обов'язково повідомлять у засобах масової інформації. Поки ж радять споживачам пам'ятати головне – зекономити електроенергію допоможе її раціональне використання. Графіки відключення електроенергії складаються кожного року. Сьогодні регіон користується минулорічним. Насправді, жителі Сумщини востаннє сиділи без світла у 99-му році. Через складну ситуацію в країні, а виробництво електроенергії залежить від наявності вугілля і газу, сьогодні Міністерство енергетики знову розглядає можливість введення реальних графіків відключень. Сумчане помнят хорошо те графики с 99-го года, когда с 6 утра до 10 вечера мы выключали, через каждые 2 часа меняли. Одних выключили, другие включили. Будут ли введены графики в этом году именно применительно к бытовому сектору, к потребителям, находящимся в городах? Ну, время покажет, поскольку сейчас ведутся переговоры о поставках угля, поставках газа. Если эти вопросы будут решены, ну, мы не заинтересованы в том, чтобы потребители зря ограничили. Самим же споживачам, додають в обленерго, не завадило б обмежити споживання світла у часи пік, коли йде максимальне навантаження на мережу. Мені б хотілося звернутися до нашим потребителям, щоб в утреннє і вечірнє время вони пересмотрели, перенесли свою нагрузку. І що стосується кожного бытового потребителя, в чому це заключається? Не производите стирку в це время, не готовьте з використанням там мікроволнових печей або там чайників електричних, от іменно з 8 до 10 утра і з 8 до 10 часов вечора. Найбільше максимальне потребування у нас виходить в 21 час. Із таким же проханням енергетики звертаються й до великих магазинів, супермаркетів та сервісних центрів. Такі міри дозволять зекономити, а це вкрай важливо, бо Сумщина і так перевищує наданий її ліміт споживання. К чему это приводит, вот если мы обращаемся, нас не слушают, в случае необходимости или в случае там уже аварийных каких-то ситуаций, отключение происходит, будет производиться автоматически, то есть будет отключаться независимо от того, хотим мы этого или нет. Если мы не будем вкладываться в лимит, нас будет выключать энергосистема. Если мы сами не будем выключать потребителей, нас отключат с питающих центров, это будет гораздо хуже. Аби цього не трапилось, кожен житель області має розуміти, лише раціональне використання енергії сприятиме вирішенню проблеми. Сьогодні економія світла – це справжня можливість проявити свій патріотизм. Анна Світлична, Сергій Матенко, АТВ. Безмежні можливості. Сумський аграрний університет відкриває кордон для сумських школярів. До того ж, безкоштовно. У Сумах стартує конкурс для старшокласників. 19 авторів найвдаліших творів про сьогодення та майбутнє Сумщини невдовзі поїдуть до Польщі. Першою україно-польську програму для школярів випробувала на собі 6-та школа, бо ж з аграрним університетом товаришують не один рік. І ми настільки споріднилися з вищим навчальним закладом, що, в принципі, сказати про те, що це окремо існує 6-та школа, окремо аграрний університет, важко сказати.
Що нам дає ця співпраця, особливо нашим дітям? Вона дає те, що ми щорічно, уже практично це 5 років, за підсумками інтелектуальних конкурсів, за рівнем навчальних досягнень, маємо відвідувати Польщу. Востаннє були в Польщі цього серпня. За сприяння СНАУ 19 сумських школярів змогли побачити світ та показати себе. Цього року свято Купала було презентовано в рамках 46-го фольклорного міжнародного фестивалю, в якому брали участь 17 країн. Наші діти брали участь в цих заходах, в інтеграційних заходах з різними делегаціями і презентували Україну на сцені в місті Новий Тарг. Самі ж діти дякують організаторам за поїздку та згадують, як їх зустрічали за кордоном. Спочатку ми поїхали до Кракова, потім ми навіть завітали до Германії, гуляли по Дрездену. І наша група гуляла майже вся у вишиванках, у нас були українські стрічки. І деякий час ми раз у раз кричали «Слава Україні!» і нам відповідали героям «Слава!». Ще не вляглися свіжі враження, а вони готуються до чергових пригод. Щоправда, цього разу конкурентів більшає. Відтепер за поїздку до Польщі змагатимуться учні всіх сумських шкіл. Будь-який учень з будь-якої сумської школи має можливість написати і представити конкурсній комісії есе, твір, вільний твір на тему «Сучасне та майбутнє Сумщини». Цілих 19 дітей отримують можливість відвідати Польщу завдяки перемозі у цьому конкурсу. Стартував конкурс 9 вересня і триватиме до 25-го. Автори кращих творів уже в жовтні побувають у польських містах Поронін та Краків, а також зможуть побачити гори Татри. Там на них чекають мистецькі, творчі, інтелектуальні конкурси та розваги. Цей конкурс, декілька цих конкурсів, вони дадуть змогу молодим сумчанам все-таки визначити із вектором свого майбутнього. А я розумію так, що сьогодні ми повинні розкривати всі їхні потенційні можливості, в тому числі через систему конкурсів, де ми побачимо більш мотивованих молодих людей і, відповідно, запропонуємо їм одну із наших професій. Керівництво Сумського аграрного вишу переконує, що таких конкурсів побільшає, бо ж університет рухається в напрямку не лише перспектив для викладачів та студентів, а й для школярів. Своєю родзинкою СНАУ вважає вдалу євроінтеграцію та міжнародні гранди. Українське суспільство потребує комунікаторів, високопрофесійних фахівців, які знають про історію свого краю і які знайомі із традицією, культурою, можливостями економічними і рештою Європи. І зрозуміло, що наш університет створює такий місточок. І це абсолютно природньо, адже його очолює ректор Ладика Володимир Іванович, особа, яка сама навчалася в Німеччині, Сполучених Штатах Америки, блискуче знає іноземні мови і яка створює такі можливості як для студентів, викладачів і так само для учнівської молоді. До участі в конкурсі запрошують всіх охочих. Усі витрати на поїздку бере на себе аграрний університет. Наталка Лисенко, Валерій Коваленко, АТВ. Край автентичний та багатий на скарби. Начальник управління музейної справи Мінкультури України Василь Рожко приїхав на Сумщину, аби налагодити зв'язки із місцевими колегами. Подробиці далі. Коли стріляють гармати, музи мовчать. Сьогодні в пам'ять про загиблих вояків Сумського артполку замовчали і в краєзнавчому музеї. Так розпочалась нарада керівників, працівників, галерей та заповідників області. Далі до справ. Серед основних питань – питання, пов'язані з збереженням державної частини Національного музейного фонду України, який в 16 музеях і заповідниках Сумщини нараховує майже 200 тисяч одиниць збереження. Це величезний скарб і з одного боку, з іншого боку, це величезна відповідальність, яка лежить на колективах музеїв. Питання стало руба, коли схід країни сколихнули агресори. Тому нині збереження культурних цінностей не терпить зволікань. Після подій на Сході це питання збереження експонатів, тому ми зараз дуже тісно координуємося по цих питаннях з музеями і забезпечуємо, щоб зараз все необхідне, що потрібно для музейної безпеки, щоб воно було дотримано і зроблено належним чином. Василь Рожко говорить, низку робочих поїздок по скарбницях держави розпочав, аби протягнути руку допомоги колегам, налагодити тісний контакт від музейників до міністерства і навпаки. Тут же розповідає про переваги такої комунікації. Багато музеїв при відсутності окремого інституту музейного на сьогодні, який займається дослідженням і реставрацією, власне, науковими питаннями музеїв, то ота комунікація дозволить знаходити потрібних спеціалістів, потрібні найкращі зразки в Україні, власне, в самому музейному середовищі.
Аби скласти музейну стратегію під час робочих поїздок, зазирають в усі куточки галузі. Підіймають і фінансові проблеми, і негаразди з нормативно-методичним забезпеченням. Підбиваючи підсумки, начальник управління музейної справи Мінкультури України констатує, аби полегшити роботу працівників чисельних галерей України та зробити її ефективною, треба вводити електронний облік за європейськими стандартами. А це справа не одного дня і навіть місяця. Втім, головне – негайно розпочати роботу. Ніна Паустовська, Руслан Павлов, АТВ. Книги про Майдан та знакові сторінки в історії України презентував відомий український письменник, журналіст та громадський діяч. Наш земляк, що нині живе в Києві, Микола Гриценко. Подію приурочив до відкриття найбільшого в Україні форуму видавців, що цього тижня стартував у Львові. Письменник, прямуючи з Києва на всеукраїнський форум видавців, завітав до Сум, щоб найпершими нові книги побачили земляки. Зізнається, примірники взяв прямо з друкарні. Перша книга, вона щойно з друкарні, я її взяв, це фотоальбом «Люди Майдану». В цьому альбомі зібрані найкращі світлини різних фотографів, які були під час подій на Майдані і зафіксували оці моменти. З початку народження Майдану і аж до його трагічного фіналу, коли були багато людських жертв. Друге видання також знакове. «Україна інкогніта 25. Чверть сотні доленосних подій в історії нашої держави. Неупереджений погляд на долі українських патріотів, що поклали своє життя за волю своєї землі. Але за радянських часів були затавровані російськими ідеологами як вороги власного народу. Це своєрідна хрестоматія для тих, хто пропустив вивчення історії, хто самотужки так і не переосмислив, в чому ж є наша історія, хто й досі живе в стереотипах історії СРСР. Книга видана трьома мовами – українською, російською і англійською для іноземних наших друзів, щоб відбулася своєрідна ідентифікація, хто ж ми такі, і що ми собою вартуємо. Обидва примірники Микола Гриценко передав Сумській бібліотеці імені Тараса Григоровича Шевченка. Пообіцяв, що незабаром їх можна буде прочитати і в інших бібліотеках міста та області. Ми зараз живемо в дуже складне час. Дуже багато питань до сьогоднішнього дня, дуже багато питань до історії. І от такі збірники, як ці, вони допоможуть знайти відповіді як нашим читателям, так і нам. Сподіваємось, що у Львові ці книги гідно оцінять професіонали. Ігор Цільцов, Руслан Павлов, АТВ. Наймасовіша зарядка за всю історію Сум. Більше 500 школярів розминалися на полі стадіону «Ювілейний». Такий захід на Сумщині організували до Дня фізкультури та спорту, який Україна святкує у другу суботу вересня. На полі шикуються і старшокласники, і зовсім малі. Комусь невпинно весело, хтось навпаки плаче. Чому їх тут зібрали, діти лише здогадуються. Не знаю, нас пригласили. Це буде якийсь олімпійський урок або якісь змагання. Я ставлюсь до спорту дуже гарно і займаюся футболом з моїми друзями. А от Поліна похвалитися теплими почуттями до спорту не може. Зізнається, навіть зарядка в її житті – явище рідкісне. Немає часу. Школу збирається. Втім, демонструє кілька освоєних рухів. Аби розворушити дітвору, запросили знаних спортсменів Сумщини. На чемпіонський урок зібрали більше 500 школярів. Місце на полі знайшлося для всіх, хто не міг всидіти. Соромно визнати, але я, як і Полінка, зарядку люблю далеко не кожного дня. Сьогодні ж маємо чудову нагоду все виправити. Під невибагливі рухи, задані чемпіонками, розминається не лише весь стадіон, а й глядацька аудиторія. Організатори зізнаються, така масова руханка у Сумах вперше. Все заради популяризації здорового способу життя та гарного настрою дітей.
досягати і бути переможцем в Сумах і в Сумській області – це можливо. Що спорт – це є життя і це є класно. Ви бачите, учасників більше 500 чоловік, людей із загальноосвітніх шкіл, дитячо-юнацьких спортивних шкіл. Такому стимулу радіють і батьки. Зайвий раз розворушити своїх чад вони не проти. А рухатися взагалі потрібно. Чим більше вони рухаються, краще. Тривала зарядка недовго. На зміну чемпіонським тренерам вийшли справжні майстри спорту. Поки тривали показові виступи, діти спілкувалися зі спортсменами. Ну, у мене щасливе враження, мені тут гарно і та весело. Позитивно, звісно, що ви думали так, що всі діти тренуються. Класно. Аби тренувалися дійсно всі діти, подібні заходи планують провести по всій області. Наталка Лисенко, Володимир Спасьонов, АТВ. Це був підсумковий об'єктив. Інформаційну естафету передаю колезі Сергію Діденку, якого ви вже побачите в понеділок. Я бажаю вам гарного настрою, вдалих вихідних, здоров'я та до зустрічі.